Маск робить шпигунські супутники для США. Американські супутникові знімки використовує Росія, а Велика Британія тестує лазерну зброю. Про ці та інші цікаві події мілітарних технологій в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Інколи не все те, що більше, це краще. Таку фразу можна застосувати до багатьох речей, окрім донатів на сили оборони. Зокрема, так вирішили американські військові, які відмовились від того, щоб їхні САУ стріляли далі, ніж можуть зараз. Історія полягає в тому, що армія США вела роботу над далекобійною артилерією ERCA, яка могла б замінити чи доповнити існуючі умовні паладіни. Справа в тому, що ці САУ працюють на відстань в 30-40 кілометрів, в залежності від боєприпасу. Довжина ствола умовного останнього паладіна 39 калібрів. В сучасних реаліях таких САУ, як КРА, Панцергаубіс 2000 та Цезар, які мають довжину ствола в 52 калібри, це взагалі не серйозно. Тож і вирішили розпочати розробку такої САУ, яка б могла працювати на відстань 70 кілометрів. Для цього на паладін поставили нову гармату довжиною в 58 калібрів. Проте, дослівно, оперативна оцінка ERCA виявила інженерні проблеми. Спостереження на ранніх випробуваннях прототипів показали надмірний знос ствола гармати після відносно невеликої кількості пострілів. Але разом з гарматою розроблялись паралельно і інші покращення. Зокрема, було розроблено снаряд підвищеної дальності, який дає на 10% більше відстані роботи, а ще успішно був протестований підкаліберний снаряд, який зміг влучити в ціль навіть з більшої відстані, ніж вони розраховували. Так, сьогодні буде дуже багато новин про Штати, так. Американська компанія Altius, яка виробляє безпілотники, а точніше баражуючі боєприпаси, показала результати випробування свого нового продукту – Altius 700M. Його попередник – Altius 600, який Штати навіть якось передавали в Україні, згідно із сайтом Air Force Technology, міг працювати на відстань 440 кілометрів і виконувати місії до 4 годин з крейсерською швидкістю 60 км за годину та максимально в 90 км за годину. Хоча в мене якось не виходить скласти все це докупи і отримати 440 кілометрів навіть за великого бажання, а на офіційному сайті, окрім часу роботи, офіційної інформації більш немає. Чи вже немає. Сам же дрон важить біля 12 кілограм увесь. Новий Altius 700 важить вже майже 30 кілограм, несе на собі бойової ваги приблизно 15 кілограм і може працювати протягом 75 хвилин. Тобто фактично це такий собі літаючий джавелін, адже його направленість саме протитанкова. Залишається тільки питання вартості. Знову ж, на офіційному сайті цін немає, проте на сайті Авіаційного університету Австралії в контексті статті про подібні дрони щодо Altius 600 наводяться цифри в 100 тисяч доларів. Власне, можна зробити висновок, що 700 буде коштувати десь двічі дорожче, скоріш за все. Що все ще дешевше, ніж Джавелін, але підходить тільки тим країнам, які на 10 дронів готові витратити пару мільйонів доларів. І знову ж стоїть питання про те, як вони там роблять свою роботу з протидії РЕБ. Бо про ті ж пуми різне говорили, скажімо так, мовляв, не дуже їм подобається російський РЕБ. А ще я хочу вам дати трошки контенту. По-перше, військові з 79-ї бригади передали вам усім ось такий прапор зі своїми підписами, як вдячність за ваші донати. Знову ж, передали мені, але це все для вас. Ще є ось трошки фотографій FPV, які закупляються за ваші донати. А ще ось вам трошки влучань в техніку та самих окупантів, які для чогось перед своїм від'ємним народженням беруть і бігають. Я щиро усім вам вдячний за ваші донати. Ось список того, куди я задонатив зібрані гроші з розіграшу. Сподіваюсь, що скоро зможу зробити збір з ще більш цінними призами. І вкотре прошу, переможець номер один, напишіть мені на пошту, бо ви донатили не з моно і трошки неправильно вказали свій номер телефону. Я не можу з вами зв'язатись. В одному з минулих випусків ми з вами говорили про те, що військові США, які знаходяться зараз на Близькому Сході, скаржаться на те, що у них немає дешевого та ефективного способу протидії БПЛА супротивника. Тоді в коментарях мені багато хто писав про те, що є ж лазерні технології США. І так, час від часу з'являються повідомлення про тести і так далі. Велика Британія також тестує такі системи протидії і більш того, вже показує доволі приємні результати. Система ця отримала назву Dragonfire і, власне, її задача є знищення повітряних об'єктів. Дальність роботи тримається в секреті, проте це наче як усе, що є в зоні прямої видимості. Це якщо що не тільки безпілотники, які він може знищувати за приблизно 10 секунд, а й мінометні снаряди. Також там наче як усе непогано з точністю. Заявляється, що зброя здатна поцілити в монету на відстані в 1 кілометр. Але найголовніше, звісно ж, питання вартості пострілу. І один такий постріл коштуватиме менше 500 гривень. І враховуючи всі теоретичні заяви, так це дійсно
дуже непогана історія. Я, щоправда, не зовсім розумію сарказм людей в мережі, які іронізують на тему того, що тепер на ракетах, дронах та снарядах знизу будуть дзеркала. Наступна тема дещо складна та комплексна. Американське видання The Atlantic випустило велику статтю про те, що купити супутникові знімки України небезпечно просто. Джерело видання в українському війську стверджує, що вони бачать деяку тенденцію та закономірність між тим, коли західні супутники роблять фотографії тих чи інших об'єктів України, і через декілька днів туди прилітає, а через ще декілька днів знову замовляються знімки тієї частини міста. Наприклад, 2 квітня 2022 року по Миргородському аеродрому. За тиждень до цього те місце фотографували щонайменше 9 разів. А через тиждень хтось знову замовив зображення звідти. За декілька днів перед 26 березня хтось робив знімки одного заводу у Львові, а вже, власне, 26 березня туди були нанесені удари. І таких випадків сотні. Крім цього, є офіційні слова заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, яка заявила, що у них є підозри, що Росія може купувати супутникові знімки через сторонні компанії, і вони працюють над вирішенням цієї проблеми. Якщо ви думаєте, що замовити такий знімок дуже складно, у мене для вас погані новини, ви можете зробити це зі свого смартфону. Ось сайт, завдяки якому ви можете придбати дуже якісні зображення будь-якої точки світу. Якщо брати максаровські знімки, то архівне зображення коштуватиме від 40 до 80 баксів. Архівне означає, що воно не останньої свіжості, а йому може бути там 2-3 дні. Якщо ж ви хочете конкретний знімок конкретної області, будь ласка, приблизно 1500 доларів, і в наступний раз, коли супутник буде там пролітати, і ви чітко будете знати, коли він буде там пролітати, він зробить для вас фотографію. І це, м'яко кажучи, дуже погано, бо ви не можете перемістити авіабазу. Якщо біля якогось об'єкту ви бачите конкретно в якийсь час купу автівок, ви чітко розумієте, коли саме там максимальна кількість людей. Дві найбільші комерційні компанії, що надають послуги по супутниковим знімкам, це Maxar та Planet, заявляють, що припинили будь-яку співпрацю з Росією ще на початку повномасштабного вторгнення, а другі надають зображення відповідальним суб'єктам, таким як уряди, гуманітарні організації та засоби масової інформації. При цьому вони ретельно уникають потенційних зловживань. Один з керівників фірми, що працює з супутниковими зображеннями цих двох компаній, бачить закономірність між зробленими фото і майбутніми туди прильотами. Проте стверджувати і звинувачувати він не може, адже прямих доказів на те немає. В той же час навіть українська сторона не звинувачує напряму Maxar чи Planet в тому, що вони напряму працюють з Росією. Галузеві експерти також стверджують, що американським компаніям, які мають мільйонні контракти з урядом США, немає жодного сенсу якось допомагати Росії. В той же час вони дуже скептично ставляться до заяв компаній, що ті дуже ретельно перевіряють своїх партнерів. А от на питання, чи довіряють вони партнерам своїх партнерів, представники цих компаній вирішили не відповідати. Здебільшого усі сходяться на думці, що небо над нашою країною має бути трохи цензурованішим, як це, наприклад, працює з Ізраїлем. Тобто доступ до супутникових знімків у високій деталізації має бути виключно в умовному білому списку довірених урядом компаній чи установ. Тобто ще раз, ніхто не звинувачує напряму самі компанії, проте стверджувати, що через 3-4 підставні помийки не можна купити собі гіпердеталізоване зображення шматочку площею в 1 квадратний кілометр, ніхто не може. До теми супутників ми ще повернемось трошки пізніше, а зараз поговоримо про те, від чого почнеться дуже, скажімо так, спекотна реакція. Штати у 2025 році спишуть 261 літак, серед яких просто 250 бойових літаків. 65 з них – це F-15CD, що були випущені з 79 по 85 роки. Вони будуть замінені на F-15X. Ще 26 винищувачів F-15E будуть списані через старі ненадійні двигуни. 56 штук A-10C також будуть списані через старінні конструкції, невеликий радіус дії та банальну причину того, що в сучасних реаліях війни вони дуже вразливі в насичених системами ППО районах. Найцікавішою категорією є списання 32 бортів F-22 Raptor, одного з найкрасивіших літаків сучасності. Причина списання – це старіння і величезна вартість їхньої модернізації. Воно, власне, логічно, бо літаки ці самі по собі не дешеві, а на їхню експлуатацію та банальне утримання йдуть мільярди. Також до списку списання входять неназвана кількість F-16, Геркулес, Супергеркулес та навіть клятий B-2 Spirit. Я чудово розумію, що перше, що приходить на думку у кожного українця – це…
І хоч дуже-дуже хочеться B-2 Spirit, нагадаю вам, що один такий літак коштує приблизно $1 мільярд. І навряд чи його обслуговування можна назвати дешевим. Там поруч з усіма цими категоріями в документі написано, що все це коштує $2.6 мільярди. Чи це вказана вартість того, в скільки ці літаки обходяться Штатам і скільки вони зекономлять за рік, чи це те, в скільки обійдеться їхнє списання, особисто я так і не зрозумів. Сам факт списання та економії грошей на цьому також зрозуміли, адже нові літаки треба за щось купувати. В той же час, можливо, був би сенс перед Третьою світовою війною не списувати літаки, а законсервовувати їх, можливо. Але це вже не нашого з вами розуму справа. І звісно ж, я чудово розумію, що усі ви хочете сказати, якого холєри це будуть списувати, а не просто віддати Україні. По-перше, я не був би таким категорично впевненим, скажімо так. По-друге, їх цілком можуть використовувати як донорів для тих же F-16, що не можна виключати. По-третє, як ви бачите, чекати допомоги від Штатів можна ще дуже-дуже довго, а обслуговування F-15 та F-22 може влетіти в дуже немаленьку копійку. Тож я в жодному разі не захищаю Штати, але й передчасну зраду розводити також не треба. Але в той же час просто боляче на це дивитись. Так, ви тільки уявіть, B-2, 60 F-15, 30 F-22, під сотню F-16 загалом. Мрії. Ну і наостанок я залишив вам смачненького. Wall Street Journal, яким інколи все ж варто не розповідати деякі речі стосовно допомоги Україні, як от те, де саме Чехія збирається закуповувати боєприпаси для України, ще в лютому писали про те, що співпраця Маска з військовими та шпигунськими спецслужбами США посилюється останнім часом. Нагадаю, що у 2021 році SpaceX уклали контракт на $2 мільярди з урядом США, який взагалі не розголошується. Reuters чи Reuters, обов'язково напишіть як правильно, стверджують, що цей контракт стосується шпигунської системи із сотнями супутників, що будуть фотографувати поверхню планети, а працюватимуть вони як рій на низьких орбітах. І відповідатиме за усе це Національний офіс рекогностування. Прототипи були запущені ще в 2020 році, і от усе це еволюціонувало зараз в Starshield, а в майбутньому перетвориться в шпигунську мережу. І це доволі неочікувана новина насправді. От ми тут усіляко обзиваємо Маска, а потім виявиться, що він просто такий от специфічний шпигун. До речі, якщо ви вважаєте, що це я та ми одні такі на весь світ хейтимо Маска, повірте, кожне друге ЗМІ в Штатах, кожне друге авто та техновидання хейтить його значно більше, ніж ми з вами загалом. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.